Вітаю, друзі. Відразу після російських президентських виборів 2018 року повстало питання, а яким він буде транзит влади в Росії? Що взагалі може відбутися, коли другий термін президентства Володимира Путіна закінчиться, а згідно із чинною конституцією російський президент не буде мати можливості балотуватися знову? Таким чином російській еліті доведеться або змінювати конституцію, або шукати спадкоємця Володимира Путіна. Послання російського президента Федеральним зборам своєї країни дало чітку відповідь на питання. Конституцію дійсно будуть змінювати, але і Путіна не будуть позбуватися. Це можна сказати у традиційному путінському стилі. Конституцію будуть змінювати таким чином, щоб наступник Путіна не мав можливості балотуватися більше, ніж на 2 терміни. Однак разом із цим, разом із посиленням функцій російських федеральних зборів, також створюється нова стара інституція – Державна Рада. Вона вже існує, але тепер її функції будуть закріплені в Конституції Російської Федерації. Це означатиме, що Путін у своєму понятті транзиту пішов шляхом, який обрав для себе президент Казахстану, тепер вже у відставці Нурсултан Назарбаєв, який вирішив після того, як піде з посади керівника держави, очолити Раду національної безпеки з функціями, які також прописані в Конституції, які роблять його другим, якщо не першим президентом Казахстану. Так буде, очевидно, і з Державною Радою, коли її функції стануть прописаними в Конституції Російської Федерації. А поки що Путін перетворює у спеціальний орган Ради безпеки Російської Федерації. Він створив спеціальну посаду заступника голови Ради безпеки, на яку призначили колишнього президента Російської Федерації і тепер вже колишнього прем'єр-міністра Дмитра Медведєва. Дмитро Медведєв також, нагадаю, очолює правлячу партію «Єдина Росія». Керівником ж російського уряду стала технічна людина, як це вже було неодноразово, коли Путін готувався до серйозних змін у конструкції російської влади. Росіяни вже забули про всіх цих фраткових і зубкових, після прем'єрства якого почалося президентство, звісно, Дмитра Медведєва. Можливо, щось подібне буде і зараз. Однак, що можна сказати достеменно щодо того часу, як зміни у Конституції не прописані і не винесені у референдум, Путін для Росії – це настільки, наскільки йому захочеться керувати цією державою в якості президента, в якості прем'єр-міністра, як це вже було, чи в якості керівника якоїсь там державної ради чи ради безпеки. Адже сутність, як продемонстрував це російський президент, не в Конституції. Сутність у тому, що він збирається зберігати владу настільки, наскільки це потрібно російській правлячій еліті і, звичайно, людині, яку цю правлячу еліту влаштовує. Тобто на користь самому Путіну. От і весь транзит, якщо це взагалі можна називати транзитом.